6.45 на СТВ. Перші факти вівторка. Доброго ранку. Доба на сході минула неспокійно. Один український військовий загинув, ще двоє поранені. Загалом ворог 12 разів відкривав вогонь по наших позиціях. Бойовики гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Та попри все, ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою, повідомляють у штабі. У конфлікті між Будапештом і Києвом вдалося досягти певного прогресу. Нарешті угорці погодилися змінити назву посаду уповноваженого угорського міністра з питань розвитку українського Закарпаття. Про це у Твіттері написав міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він додав, результат можна буде побачити за кілька днів. Клімкін зустрівся зі своїм угорським колегою у Люксембурзі на зустрічі міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Втім, обидва урядовці зазначили, що поки конфлікт не вирішено. Сіярто підтвердив, що Угорщина і далі блокуватиме засідання комісії Україна-НАТО на рівні міністрів. Нагадаю, взаємини між двома державами загострилися після ухвалення нового закону про освіту в Україні. Ще більше ускладнило ситуацію відео, на якому угорський консул у Береговому на Закарпатті роздавав паспорти своєї держави українцям. Православні росіяни не зможуть молитися на горі Афон. Це наслідки розриву взаємин між Російською православною церквою і Константинопольським патріархатом. Про це повідомив глава відділу зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату митрополит Іларіон. Крім храмів на горі Афон, вірянам РПЦ не можна також молитися у церквах Константинопольського патріархату, розташованих у Туреччині та Греції. Нагадаю, напередодні ввечері на засіданні священного синоду РПЦ у Мінську ухвалили рішення про розрив відносин РПЦ з Константинополем. До рішення РПЦ доєдналася і Білоруська православна церква, повідомляє Deutsche Welle. Набирає обертів міжнародний скандал навколо зникнення 2 тижні тому журналіста «Вашингтон-Пост» Джамала Хашогі. Він прийшов до Генерального консульства Саудівської Аравії в Туреччині, аби отримати документи про розлучення. Турецькі слідчі вважають, що його вбили, а тіло заховали. Минулої ночі турецька поліція спільно з саудівськими колегами обшукали приміщення дипломатичної установи. Процес тривав цілих 9 годин. Деталі поки не розголошують. Тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп після телефонної розмови з королем Саудівської Аравії відрядив туди держсекретаря Майка Помпео, щоб розібратися з ситуацією. А телеканал CNN, посилаючись на 2 втаємничені джерела, повідомив, що Саудівська Аравія готує доповідь, у якій визнають, що Хашогі помер, і його смерть стала результатом неправильно проведеного допиту. Від сьогодні в Україні знову обіцяють штрафувати за перевищення швидкості. Поліція нагадує, одними попередженнями водіїв тепер не обійдуться. Протоколи складатимуть на всіх порушників, яких зафіксують на радар трука. За перевищення швидкості від 20 до 50 км на годину світить штраф у 255 гривень. Удвічі більше доведеться сплатити, якщо перевищити швидкість на понад 50 км на годину. Щоправда, у столиці фіксація швидкості поки працюватиме тільки на проспектах Бажана та Перемоги. Тобто порушників на інших вулицях фактично ніхто не каратиме. Тож, попри загрозу штрафів, водії швидкості не знижують. 95, 90, 80. Дуже багато порушень. Тут швидкість має бути 50 км за годину. Порушують переважна більшість. 50 майже ніхто не їде. 25 тисяч школярів Кропивницького від сьогодні на канікулах. За інформацією міського управління освіти, відпочинок плановий. Всі навчальні заклади, а їх в місті 40, на 2 тижні припиняють заняття. За парти учні повернуться 29 жовтня. Це дозволить дітям відпочити і не допустити розповсюдження респіраторних захворювань, а також зекономити бюджетні гроші. У школах Кропивницького опалювальний сезон розпочнеться з 26 жовтня після завершення осінніх канікул. Тоді, як загалом у місті опалення увімкнуть раніше, коли середньодобова температура повітря впродовж 3 діб не перевищуватиме 8 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, таких похолодань слід очікувати після 20 жовтня. На людство очікує дефіцит пива. Причина – глобальне потепління. Такі результати незвичайного дослідження науковців. Вони, створивши кліматичні моделі, спрогнозували, як потепління вплине на врожаї пивної сировини ячменю у найближчі 8 десятків років. А потім, застосувавши економічні моделі, розрахували, як це вплине на виробництво пива в різних країнах та його ціни. У разі екстремальних спеки та посухи очікується не менш екстремальна нестача ячменю. І це, за висновками дослідників, сильно вдарить по економіці деяких країн-виробників. Насамперед Бельгії, Ірландії та Чехії.
В Україні тепло. Бабине літо триває по всій країні. Синоптики обіцяють до 24 градусів тепла. Дощів не буде. На сході температура до плюс 21. У північних областях хмарно з проясненнями та на 1-2 градуси нижче. От на півдні взагалі справжня спека. Вдень повітря прогріється до плюс 23. Прохолодніше стане вже наприкінці тижня.